Отже, з нами на зв'язку є Михайло Щур, депутат Луцької міської ради, і пан Михайло є головою комісії щодо перейменування вулиць Луцької міської ради. Отже, пане Михайле, розкажіть про роботу вашої комісії. Наскільки відомо, 5 липня мала зібратися ця комісія, вона не зібралася, на жаль, і це не вперше. Розкажіть про все ж таки про роботу цієї комісії. От як ви оцінюєте цю роботу? Початок роботи був досить непоганим. Я би сказав, навіть досить успішним, тому що після того, як було внесено зміни до складу, протягом однієї сесії, а це фактично протягом одного місяця, було прийнято рішення як робочою групою, так і комісією, ряд рішень щодо підготовки проєктів рішення щодо їх внесення в сесійну залу і щодо фактично прийняття відповідних рішень щодо перейменування вулиць. Звісно, не всі вулиці, які були пропозиції щодо перейменування, які були підтримані нашою комісією, вони знайшли підтримку в сесійній залі. Зокрема, це залишилося відкритим питання щодо перейменування вулиці Потапова. Станом на сьогоднішній день це питання знову ж таки буде опрацьовуватися, але кажу, на старті була досить таки продуктивна, успішна наша робота. Водночас пізніше вже почалися певні проблеми в нашій роботі, які були зумовлені з одного боку, це відсутністю кворуму на засіданнях нашої комісії, коли в міру тих чи інших обставин окремі члени комісії не могли бути присутні на засіданні, і відповідно виникали проблеми щодо прийняття тих чи інших рішень. Схожа ситуація склалася в роботі так званої робочої групи, на яку ми покладали зі свого боку теж великі надії, що робоча група, куди більше зібрані, скажімо так, в першу чергу професійні люди щодо питань, які будуть опрацьовуватися, щодо напрацювання пропозицій. Однак в них теж виникли питання і проблеми щодо їхньої роботи, щодо до кворуму в їхній роботі, і наскільки мені відомо, станом на сьогоднішній день вже підписано розпорядження Луцького міського голови щодо внесення змін до складу робочої групи. Ми сподіваємося, що це такий робочий орган, на який ми покладали великі надії, що він вже сьогодні запрацює, і вже з сьогоднішнього дня вони будуть набагато більше продукувати проєктів рішень, які би розглядала наша комісія щодо перейменування вулиць. Станом на сьогоднішній день, якщо брати таку нормативно-правову складову нашої діяльності, то фактично ми є таким собі консультативно-дурачим органом Луцької міської ради в цій царині щодо напрацювання пропозицій до перейменування вулиць. Однак, в моєму розумінні, в першу чергу наша комісія – це майданчик, публічний майданчик пошуку компромісів, пошуку спільного бачення, пошуку спільних підходів щодо перейменування вулиць. І, можливо, саме і це десь є якоюсь такою своєрідною перешкодою, бо з одного боку багато покладається на нашу комісію надій, сподівань, що саме ми є ключовим органом щодо перейменування, хоча це є не так, це все-таки останнє слово за сесією міської ради. Але в будь-якому пане Михайле, але в будь-якому разі від вашої комісії теж багато що залежить. Я кажу, що від вашої комісії багато що залежить, і от я хочу зупинитися на кворумі, так, тобто відсутністю кворуму, тому що я так розумію, що в вашу комісію входить 6 депутатів, якщо я помиляюся, то виправте, і в принципі депутати здебільшого, якби я так розумію, ходять, і тут питання було більше до представників, департаментів, так, і відповідних відділів, тобто, можливо, там хтось з депутатів і не дуже ходить, але, наскільки я знаю, останній раз були ви на комісії, була Алла Доманська, був Валентин Хаймик і ще хтось, так, прийшов, а решта, якби, проігнорувало, тобто, я так розумію, що від чиновників хотілося більше,
більш активно, щоб вони ходили на цю комісію, тому що якщо вони не ходять, то таке враження виникає, що Луцька міська рада не в особі депутатів, а в особі виконавчого апарату не дуже зацікавлена в перейменуванні цих вулиць. Ви знаєте, таке враження дійсно може має право на існування. Водночас, якщо б з 9 членів комісії 6 депутатів, хоча б 5 системно брали участь в роботі, в нас би питань щодо кворуму не виникало. В той же час, що стосується посадових осіб, з одного боку складається враження, що ніби там має місце свідомий крок, а з іншого боку ми повинні усвідомлювати, що досить часто виникає певні об'єктивні перешкоди, коли хтось із директорів департаменту чи заступників, які входять в склад комісії, беруть участь в якихось невідкладних нарадах, там, скажімо, пов'язані з роботою проведення коштів по казначейству і тому подібне. Враховуючи зараз військовий стан і інколи необхідність, таку оперативну необхідність вирішувати ті чи інші питання, я не можу однозначно стверджувати, що саме чиновники несуть відповідальність за відсутність кворуму, але їх вина в цьому також є. Багато хто вважає це саботажем, чи підтримуєте ви таку теж думку, що таким чином намагаються саботувати перейменування вулиць у нашому місті і нібито в Луцькій міській раді відсутня політична воля для змін? Ви знаєте, щодо підходу відсутня політична воля для змін, то мабуть би тоді блокували прийняття рішень щодо внесення змін до складу комісії, адже ж частина депутатів і посадовців міру об'єктивних обставин, які раніше входили до складу цієї комісії, не змогли надалі ефективно працювати в міру того, чи хтось в Збройних силах, чи якісь інші перешкоди. І тоді б міська рада не вносила змін. Ідентично, як і не вносились би зміни в склад робочої групи, яка, в принципі, покликана напрацьовувати. Стверджувати, що 100% депутатського корпусу, чи 100% міської влади, чи навіть 100% лучан дійсно в захопленні від перейменування, я не можу, тому що певний, вже станом на сьогоднішній день, я можу сказати, певний спротив є. Ідентично, як і є певні не найкращі пропозиції, тому що оскільки вже станом на сьогоднішній день мені особисто довелося познайомитися і опрацювати близько 150 пропозицій щодо перейменування вулиць. Буду відвертий, я не захоплені від цих пропозицій, мається на увазі від 100% пропозицій, і окремі з них потребують дійсно досить критичного і виваженого підходу. Про ці пропозиції це від кого? Вони від робочої групи надходять, чи від, можливо, цієї громадської топографічної такої групи? Та від кого? Дивіться, що стосується робочої групи, то робоча група дійсно мала ряд пропозицій, які не знайшли, наприклад, підтримку в нашої комісії. До прикладу, це було по вулиці Волгоградській. По вулиці Волгоградській виникло питання, коли робоча група пропонувала перейменувати її на вулицю, якщо я не помиляюсь, Рільну. Були інші пропозиції, а от також була пропозиція від більшості мешканців цієї вулиці щодо перейменування вулиці Волгоградської на ім'я одного із загинувших воїнів під час вже повномасштабного російського вторгнення, мешканця цієї вулиці, рядового Пінковського. Тому тут, наприклад, дійсно була та ситуація, коли робоча група давала одну пропозицію, водночас наша комісія висловила підтримку іншому варіанту. Хоча ні один, ні інші ще не доведені до завершення, ще будуть громадські обговорення тощо. Схожа ситуація неоднозначного підходу виникла по вулиці, якщо я не помиляюсь, Потапова, щодо її перейменування на вулицю Банкову. Була пропозиція така від робочої групи. Ця пропозиція була підтримана нашою комісією, водночас
вона була фактично знята з розгляду в сесійній залі за пропозицією одного із депутатів міста Луцька. Який буде подальший перебіг, бо, наскільки я пам'ятаю, там, по-моєму, міським головою було в результаті доручення доопрацювати цю пропозицію робочій групі і, можливо, запропонувати вихід з цієї ситуації, коли нібито вже є непрацьовані пропозиції, водночас вони не доведені до логічного завершення. Ну от є таке от ще, ну не знаю, така от ситуація, що в Рівному, яке теж там приблизно кількість вулиць треба було перейменувати, там набагато швидше рухається процес, хоча і там є певні нарікання від тих, хто за перейменування вулиць, але там набагато рухається швидше. Ну мова про те, що в Рівному чомусь швидше цей процес відбувається, перейменування вулиць, чому в Луцьку так затягується, тому що от в мене особисто така думка, що затягують, окрім чиновників, ще є от представники «За майбутнє» фракції, там «Слуги народу», які теж щось активність особливо не показують, так, стосовно того, щоб перейменувати вулиці. Отже, та, і, до речі, пане Михайло, чому відбувається, що в Рівному, наприклад, сусідньому, де ну, теж подібна ситуація по кількості вулиць, там швидше рухається процес, у нас так затягується в Луцьку, що вже, здається, Дніпро нас випередив з його кількістю вулиць, будь-який інший обласний центр, а тут ніби Волинь, там, не знаю, ми кажемо, де народилася УПА, а насправді у нас так затягується, що реально виникає враження, що представники окремих партій, таких там, не знаю, «За майбутнє», наприклад, чи «Слуга народу», їм просто не цікавий цей процес перейменування вулиць. От чому ми відстаємо від інших обласних центрів? Ну, ви знаєте, я не беруся судити однозначно, відстаємо чи не відстаємо. Випадково, в мене чує, я перепрошую. Так, чую. Бачу, що є проблеми. Значить, дивіться, з приводу міста Рівного ви навели як приклад. Я був помилитися, але мені чисто випадково сьогодні перед зв'язком з вами потрапилося одне повідомлення на главкомі, де, зокрема, зазначається, що Рівненська міська рада вирішила на період до припинення чи скасування воєнного стану встановити заборону, мораторій на включення до порядку денного пленарних засідань Рівненської міської ради та розгляд питань, проєктів, рішень, заяв тощо, які роз'єднують суспільство. Сіють між громадянами України протистояння, напруження та розбрат. Чи буде це стосуватися перейменування вулиць, я не знаю. Чи будемо ми брати за приклад своїх сусідів, які трішки краще стартанули, як і чи не зупиняться вони, а ми надолужимо своє, мені важко судити. Єдине, що можу поділяти стурбованість і висловлювати жаль, що станом на сьогоднішній день у зв'язку з тим, що то немає кворуму, не збирається робоча група, то не збирається наша комісія, що дуже часто виникає затягування процесу. Сподіваюся, що вже найближчим часом ми зможемо цю проблему вирішити, і новий склад робочої групи допоможе нам, нашій комісії, напрацьовувати проекти рішень, які б не просто були як проектні рішення, але й знаходили підтримку в сесійній залі. І, до речі, коли ви сказали, назвали ряд політичних сил, які можна підозрювати в затягуванні процесу в перейменуванні міста в місті Луцьку вулиць, ну, згадайте по тій же ж самій вулиці Потапова, що ви не назвали ту політичну силу, яка депутат якої запропонував зняти питання з розгляду, а якихось інших альтернатив, окрім того, як перейменувати вулицю Банкову на вулицю Потапова на вулицю Банкова, цей депутат так і не вніс. Тому тут, ну, я поки що уникаю таких політичних оцінок конкретно фракції по Луцькій міській раді, але знову ж таки не прозвучало і цієї фракції, чий представник, скажімо, неодноразово не приходив на засідання нашої комісії. Тому тут я поки що утримуюся, я сподіваюся, що на цьому
У нас все-таки відбудеться вже третє наше засідання. Нам вдасться хоча б вийти на те, щоб ми якусь кількість, там не хоча б незначну кількість вулиць, але вже пропонували до перейменування на найближчу сесію. Вдасться це, не знаю. Неодноразово висловлював сподівання, що ось-ось вже буде все гаразд, але цей процес чомусь знову такий, як йшов по бажаному напрямку і по, скажімо так, по таких темпах, які би хотілося братися і рівнятися з наших сусідів. Пане Михайле, ви згадали рішення Рівненської міської ради, ну таке скандальне рішення. Сподіваюся, що в Луцькій міській раді не додумається до такого рішення. Але стосовно все-таки повертаючись до перейменування, ви згадали, що є спротив. То і вам відомо, з чийого боку є цей спротив? Які аргументи тих, хто проти перейменування? І ще запитання стосовно громадської цієї комісії топографічної. Чи є якась співпраця у вас з цими активістами, які напрацьовують і пропонують можливі назви для перейменування вулиць нашого міста? Я зрозумів запитання, давайте розіб'ємо його на дві частини. Перше – це щодо зволікання, чи є факти. Факти є. Хтось не приходить на засідання, хтось пропонує в сесійній залі зняти з розгляду питання, яке вже пройшло робочу групу і пройшло нашу комісію. З таких поодиноких фактів робити загальні висновки ще рано. Саме тому я свідомо йду на те, що не озвучую наразі представників чи політичні сили, які би можна було десь на підставі одного факту звинувачувати. Я сподіваюся, що найближчим часом стане зрозуміло, або ми працюємо і надолужуємо кращий час, або все-таки ми будемо бачити чітко, хто з яких мотивів не дає належним чином працювати комісія. Друге питання, що стосується топонімічної групи, яка включила в себе, наскільки я розумію, представників громадського середовища, журналістських кіл, вони дійсно подали нам на розгляд велику кількість пропозицій. Відносно того, чи є співпраця з ними, чи ні, так, співпраця є, тому що я не бачу жодних підстав для того, щоб процес перейменування вулиць доводити до якогось там закритого, напівтаємного чи таємного процесу. Тому представники цієї групи, наскільки мені відомо, завжди повідомляються працівниками відділу секретаріату про час і місце проведення засідання. Мало того, оскільки ми вже не вперше пробуємо проводити засідання, де будуть розглядатися їхні пропозиції, то це як фактично обов'язково ми їх інформуємо як зацікавлену сторону в тому, що планується засідання тоді-то на таку-то годину в такому-то приміщенні. Я не можу стверджувати, що ми підтримаємо всі їхні пропозиції. Я не можу стверджувати, що ми відхилимо всі їхні пропозиції. Але я можу стверджувати, що ми опрацюємо і дуже уважно поставимося до їх пропозицій, так само, як до пропозицій усіх інших, хто звернень громадян, депутатів, народних депутатів України, які зверталися до нас, на нашу комісію, чиї пропозиції ми вже розглянули, взяли до уваги. Так само я на 99% впевнений, що не буде жодної перешкоди, яка б не дозволила нам, в нашій комісії, розглянути їхні пропозиції. Це не означає, що якщо ми розглянемо, то ми обов'язково їх приймемо, будемо ними керуватися тощо. Тому що серед їхніх пропозицій, оскільки я вже обрацьовував, далеко не всі особисто я готовий підтримувати, не всі готові, скажімо, за них агітувати. В той же час є досить непогані, досить хороші пропозиції з їхнього боку. Дякуємо, пане Михайло. Головне, щоб, як то кажуть, топонімічна група, ваша комісія депутатів і Луцька міська рада, щоб вони один одного доповнювали і допомагали, а не один одному суперечили і затягували процес, бо хочеться все ж таки цей процес перейменування якомога швидше завершити і поставити крапку. Тож в нашому ефірі був Михайло Щур, депутат Луцької міської ради. Дякую, що були з нами в ефірі. Ну, все добре, спасибі. Дякую вам, до побачення.